А зараз на ревізію до Трускавецького б'юті-закладу поспішає ревізор краси Олена Філонова. Привіт, друзі! Я у славетному курортному містечку Трускавець. І сьогодні я перевірю не тільки на палець, а ще й на язик місцеві соляні печери. Ходімо! А ще я хочу вам сказати, що в мене з'явилася особиста табличка, і, можливо, я її залишу. Печера Аладдіна – доволі популярний заклад серед трускавчан та гостей міста. Фішкою закладу вважається спелеотерапія. Відгуки про печеру Аладдіна різні. Вже не вперше відвідую соляну печеру. Раджу, мені все подобається. Масаж теж гарно роблять. Посещаю уже много раз. Приятный персонал и хорошие цены. Повна антисанитария. Не рекомендую. Що з цього правда, з'ясує Олена Філонова. Доброго дня! Мене звати Олена Філонова і це програма «Ревізор». А хто ви? Я масажист. А де адміністратор? Зараз підвечу. Друзі, є адміністратор чи нема? Ходімо, пошукаємо. Аго, ви що, в печері заблукали? А хтось є тут? Ніде нема адміністратора. Ви не знаєте, де? Добре, я пошукаю тут. Масажний кабінет. Ой, вибачте, будь ласка. Упс, там є клієнт, і вона гола. Ой, незручненько вийшло. О, доброго дня. А ви адміністратор? Так? Ну, давайте вітатися. Мене звати Олена Філонова, і це програма «Ревізор». Я до вас з миром, з любов'ю та з особистою табличкою. А як звати вас? Люба. Люба, а чому ви сховалися? Я вас побачила, ви так, як мишка, забіжали. Так, повідомила директору, що до нас приїхав ревізор. А нащо повідомляти? Ви злякалися? Не готові до перевірки? А Оленка вже готова вас перевіряти. Чи можу я зайти у соляну кімнату? Я мушу запитати людей, чи вони погодні. І я запитаю разом з вами, добре? Друзі, доброго дня! Я на декілька хвилин хочу зайти і подивитися цю соляну кімнату. Ви не проти? Ні. Ходіть, одягнемо бахіли. О, давайте! Який сервіс! Для відвідин соляної печери суворий захисний дрес-код. Доброго дня всім, дівчата, як воно вам? Добре. Подобається, як вас звати? Наташа. А мене Оленка. А що, допомагає оця соляна кімната? Я вже третій год їжджу із Англії. Розкажіть. Для легких хорошо, для астми. От мій син. Ой, привіт. Боже, англієць. Hello. Hello. How are you? I'm good, thank you. What's your name? Peter. My name is Yelena. Nice to meet you. Nice to meet you also. Your first time here? In Truskavets, yes. Do you like it here? Yeah, definitely. Very much. Why you coming here? Clear my lungs. You have problems? Yes. What kind? I used to smoke. Mm-hmm. Ah, you have a girlfriend? No, I don't have a girlfriend. No? No. Me too. Ну, слава Богу. Are you know Queen? Queen? What do you mean? Maybe you see? You met Queen? No, I haven't no? met her. No, not this at all. This is my dream. I wanted to see. А скажи щось для ревізора. Це? Ревізор. На новому. Каналі. Thank you so much. Bye. Nice to meet you. В мене залишилася невеличка перевірка. Я не знаю, це справжня сіль чи ні. Оленко, ти ж не лось. Смачно? Воно солоне. Та невже? А це можна їсти? Ну, не бажано. Не бажано? О, Боже, я вмру? А що буде? Нічого не буде. Ага. Ну, це і харчова сіль. Це харчова повністю? Так. А можна і в салатик додавати? Так. Ще візьму для здоров'я. А що там червона пляма на язику? Мені редактор підказує, що у мене якась червона плямка на язику.
Буду жити. За хвилину вам нічого. Шуткую. Філонова, поквапся. Ревізія сама себе не зробить. На черзі масажний кабінет. Yeah! Моя подружка зробила мені подарунок і записала мене на 10-ту годину. Пропадете на процедурку? Ну так, проведіть мене. Печера Аладдіна. Аладдін буває тут часто у вас? Часто буває, так. Да? А джин? Джин тільки Аладдін. Я сьогодні буду Жасмін. Доброго дня, мене звати Олена Філонова. То це ваш Аладдін? Ми його вже бачили. Я масажист усе. Не лякайтеся, будь ласка, заспокойтеся, все добре. Я з миром прийшла. А що це за апарат? Це те, що ви мені будете робити? Ролики, як вчора робили, ми помили, продезінфікували, поклали в наручник. Це ті ролики, якими ви будете робити мені процедуру? Так. Добре, переходимо до процедури. Що мені робити? Роздягатись. Ну, тоді допомагай. На ти? Філонова йде на зближення? Розтібни мені, будь ласка. Обережно, я там як лялька. Бачиш, напакована така. Ти вперше це робиш? Так. Оленко, не вганяй хлопця у фарбу. Знімайте, друзі, мій звукорежисер подбав про те, щоб я була із гарним звуком. От таке в мене обладнання. Це пасок вірності звукорежисерові. Перед тим, як лягти, я хочу бути впевнена, що це чистий і новенький. А що це за рушничок? Ви його берете десь? Так. Де? Я не знаю. А хто там підслуховує? Даємо в пральню, приїжджає пральню, забираємо. А як часто? Кожного дня. Ну дуже дивний аромат, трошки залишається від процедур. Ви можете прати краще і видаляти навіть запахи. Добре. Ну що, я роздягаюся, а ви вкладаєте цю... Я готова майже. Кого я вам нагадую? Підказую. То скільки вам років? 20. А, то ти не знаєш, да, спасателі Малібу? Та він ще замолодий. Така молода Памела Андерс. Боже, ти так губу прикусив. Дивись, мені тут дали брошурку тієї процедури, яку ми будемо робити. StarVac – єдинственна методика, яка дійсно лечить целлюліт і ожирення всіх степеней. Це так? Так. Вона насправді. Треба курс прийняти. Який? Скільки? 5-10 процедур. Ну що, лягаємо? Так. Добре, що зробили педикюр. Добре. Що далі робимо? Процедуру. О, молодець. Правильно. Тіло клієнта має торкатися ідеально чисті руки. Що? Або яке зона вам робимо? Де целюліт? Добре. У мене є целюліт? Яка в мене стадія? Ну, у вас немає. Да, целюляшки. Попа у вас з целлюлітом, а не як у Кім. Целлюліт! Ото бачили підписники, мені професіонал Василь сказав, що в мене целлюліту немає. От так от. А що спочатку? Намажу олійкою, щоб змогли ролики скользити, і банки. Тоді приступаємо до процедури апарату. Оленчині принади готові. Боже, що це в тебе? Ви можете казати, як вам почутливості чи не болить. Добре. Під смок то є? Так, смок то є. З внутрішньої сторони вас не болить? Ні. О!
Ого! Що це таке? Воно трошки болить. Це жир болить? Так. У мене є жир? Ні, немає. От підлабузник. Болить? Ні. То болить чи не болить? А є якісь протипоказання? Варикозне розширення вен, різні пошкодження шкіри. А як ти знаєш, що, чи є в мене варикоз, чи нема? Та то видно. Люди приходять з судинною сіткою. Ви краще питайте у своїх гостей. Про всяк випадок. А скільки взагалі в тебе досвіду? До 3 років. Яка в тебе освіта? Медична. Акушер-гінеколог спеціальність. Ти гінеколог? Так. Серйозно? Так. Боже, та ти тут можеш і роди прийняти. Боже. Ну, якщо прийде вагітна жінка. Масажі не можемо робити при вагітності. В будь-якому місяці? Так. Молодець. Прошу перевірку на знання. Після вакуумного роликовий масаж. А що це таке? Ролик. А він продезінфікований? Так, я кажу, я всі ці продезінфіковую. Але я цього не бачила. Тобто я вчора дезінфікував. А рекомендується це робити при клієнтові. Роби, роби. А ви ляжте, щоб не яснило. А, то ти кажи. О, а в тебе є медична книжка? Є. А покажеш мені сьогодні? Та то треба звертатись до адміністратора. Василь, після процедури я б дуже хотіла, ну, по-перше, побачити медичну книжку твою, а по-друге, побачити, як ти будеш дезінфікувати насадки. А що, я маю ставати на... О! Василь, яка брудна підлога! Ех, Вася, Вася! У вас сьогодні перші клієнти, це я. Дивіться, який бруд, я вам покажу. І я зараз босоніж. У вас немає килимочка? Боже, я знімаю, це перша рукавичка. Вона брудна, дякую. Так, добре. Дайте мені, будь ласка, ще одну рукавичку. Я хочу перевірити інші місця. Можливо, це ми натоптали. Команда Жоленки чимала. Тут перевіримо у куточку. Брудно. Це не ми натоптали, бо у куточку ми тут не стояли. Ревізор бруду не розводить, він його знаходить. А що ви робите? Мию. Що ви миєте? Банки. Ми ж домовлялися це робити разом. Ех, Вася. Оце дезінфікуюче мило? А тут не написано, що воно дезінфікуюче. А має бути спеціальне маркування зі складом та терміном придатності. Я зараз перевдягнуся, і ми подивимося разом. Дезінфікуючі засоби. Покажіть, чим ви дезінфікуєте насадки. Нам дають ось такі. Це що таке? Це спирт. А чому тут нічого не вказано? Звідки я знаю, що це спирт? Ні, це не схоже на спирт. Ви навіть не знаєте, чим ви дезінфікуєте? Це ж здоров'я ваших клієнтів. Я піду до адміністратора і запитаю, що це таке. Може, вона в курсі? Я до вас знову. Що це таке? Ахеде. А де написано? Ну, у нас є велика банка, ми просто розливаємо по маленьких таким розпилю. А можна подивитися? Можна, зараз я вам принесу. Ходімо разом. А хто відповідальний в салоні взагалі за стерилізацію та дезінфекцію? У нас кожен сам дезінфікує своє робоче місце. Людина не знає, чим він дезінфікує. Якась має бути маркировка. І рік придатності, закінчення. Я, як клієнт, хотіла би побачити це, але я не побачила. Не мовчіть, Оленка думок не читає. Давайте подивимося, які ще у вас дезінфікуючі засоби і чи придатні вони по терміну. Дата виготовлення 3.2018.
гарантія, термін зберігання 36 місяців з дати виробництва. 3 роки. Ви його можете сміливо використовувати в роботі. Молодці! У вас є справжній професійний засіб. Дякую, зайчики. Можна побачити прайс? Ну, так ось. А де моя процедура? О, ось вона. Один сеанс, 55 хвилин, 270 гривень. І я хочу розрахуватися за процедуру. Дякую вам дуже. Це дуже добре, що у вас є чек. А скільки я винна за соляну печеру? Ну, ви нічого не винні, тому що ви не перебували там повний сеанс. Я ж дихала, і я вам там з'їла пів стіни. Ще візьму для здоров'я. Нічого страшного. Скільки? 59 гривень. Я хочу побачити медичні книжки ваших співробітників. Це в нас тут є у сейфі, але директор тільки може відкрити сейф, а зараз вона за кордоном. Шкода. Але вони в нас всіх є, в нас всі пройшли медогляд, всі здорові. Як людина на слово, я можу вам повірити, але я вірю лише тому, що бачу. Оце ручка, вона справжня, вона є, і я в це вірю. Я вас розумію, але я, на жаль, не можу вам їх пред'явити зараз. Я побачила дуже багато всього, і я готова робити свої висновки. Ми перевірили оздоровчий комплекс «Печера Аладдіна» в місті Трускавець. Атмосфера. Ви дуже популярні. До вас приїздять навіть з Англії. Вас дуже привітний адміністратор Любочка. Дякую. Але чому спочатку ви всі втекли? Ми трошки розгубились. Я до цього звикла вже. Далі, обслуговування. Я пройшла сеанс апаратного роликового масажу. Василь, ви хоч і хвилювалися, але масаж зробили впевнено і професійно. Ціни. Мій масаж коштував 270 гривень. Соляна печера – 59 гривень. Для курортного Трускавця це дуже приємні ціни. Чистота. З нею у вас є певні труднощі. Ми прийшли на початку робочого дня, а підлога була вже брудна. Безпека. Я бачила ваші дезінфікуючі засоби. З ними все в порядку. Масажист Василь має медичну освіту. Це правильно і це велика рідкість. Але ви не показали мені свої медичні книжки, а вони мають бути у вільному доступі для клієнта. Ми це все узгодимо і виправимо. Обіцяєте? Обіцяємо. Мені у вас дуже сподобалося. Але я не можу рекомендувати оздоровчий центр «Печера Аладдіна» в місті Трускавець і залишити вам ось цю табличку. Дуже шкода. Що за сльози на очах? Очікували табличку. Ми все виправимо. Сподіваємось, що ви наступного разу залишите це все у нас. До зустрічі. До зустрічі.